сир класичний 329 кг, голландський 413, сир твердий голландський, Новгород-Сіверський кіло 429, сир Комо Голландія, насичений європейський смак 459, Новгород-Сіверський справжній сир вироблено в Україні 499, ну считай 500, ну так, різні ціни на різні гаманці, на різний смак топлене молоко. Мені подобається зі смаком топленого молочка. Почом 459. Без лактози 529 кіло. Біфі сир, корисні біфідобактерії, господі, поки виговориш, 519. Ой, ну сира багато дуже. Радомір 549. Ну, коротше, 500, 600, 400 різних. Зелений 539 з базиліком, з лавандою 539. Лаванда, горная лаванда, наш огонь с тобой. А це що, фініково-горіховий, 550 гривен кіло. З синджиром, з журавлиною. Да. Як казала моя мама, красиво жить не запретишь, но этому можно помешать. Да, правильно казала.